За словами директора навчально-виховного комплексу номер 14 Миколи Кирика, після закінчення службового розслідування буде або підтверджене, або спростоване звинувачення вчителя. Розповідає свою версію конфлікту. Це був третій урок. Вчителька на вимогу дитини сховати там перекидалася бумажками. Вона цю бумажку там не послухала, не перекинула. Вчителька взяла цю бумажку і заставила її взяти в рот. Ми в той же день створили комісію службового розслідування. Микола Кирик каже, вчителька перебуває наразі на лікарняному. Жінка від коментарів на камеру відмовилася, говорить заступник директора Ірина Пасхаліс. Я передзвонила вчительці, запитала, чи дає вона згоду на те, щоб її телефон надати вам для спілкування. На жаль, вона відмовилася за станом здоров'я. Вона сказала, що вона погано себе почуває, знаходиться зараз в лікарні. Батьки дитини звернулися до місцевої влади, каже міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посідко. Звернулися до мене особисто батьки дітей, які навчаються в гімназії номер 14, з приводу неналежної поведінки, з їхніх слів, класного керівника школи, другий клас. Одразу мною було викликано директора цієї школи, а також начальника управління освіти та науки. В процесі батьки написали заяву на моє ім'я. За словами інспекторки сектору ювенальної превенції Кам'янець-Подільського районного управління відділу поліції, головного управління національної поліції в області Вікторії Сінькової, про конфлікт між вчителем та учнем правоохоронці дізналися через соціальні мережі. Даний факт було встановлено через соціальні мережі, задокументовано працівниками Кам'янець-Подільського районного управління поліції. На даний момент проводиться перевірка, встановлюються всі обставини. Мати другокласниці спілкуватися із журналістами Суспільного відмовилася. У навчально-виховному комплексі номер 14 навчається 1185 учнів. Це найбільша школа у місті, каже директор навчально-виховного комплексу Микола Кирик. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.